В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Хороші новини для любителів баштанних. Експерти запевняють, привезені з Херсонщини кавуни вирощені з допустимою нормою нітратів. В цьому році взагалі в кавуні ми не виявили вміст нітратів. Черепашка розбрато. Металевий гараж для запорожця заважає жити рівнянці. Його встановив її сусід, ветеран. Це придомова територія, і вона принадлежить абсолютно всім. Я проти застройки придомової території. Дубинська спортивна школа вже незабаром може отримати нове приміщення. Колишній будинок офіцерів, що поріс чагарником, планують перетворити на спорткомплекс з ігровими та гімнастичними залами. Це буде культурно-дозвіловий центр, в якому буде займатися молодь фізкультурою та спортом. Понад 20 тонн кавунів проходить щодня через ринок Дикого у Рівному. Приїздять вони в нашу область переважно з Херсонщини. Через спекотне літо, розповідають продавці, цьогоріч сезон продажу баштанних стартував дещо раніше. Втім, піку свого він ще не досяг. Тому чимало рівнян купувати великі смугасті ягоди не поспішають. Кажуть, ранні кавуни можуть містити нітрати. Чи так це насправді, вирішили з'ясувати журналісти дня. Показав показник нам кавун 6,3, а допустима норма 60 міліграм на кілограм. Тобто цей кавун придатний для споживання, його можна їсти. 10 грам соку кавуна та спеціальний розчин дозволяє протягом 3 хвилин визначити у ньому вміст нітратів. Подібні маніпуляції лікар-експерт Марія Войтюк протягом останніх кількох тижнів проводить майже щодня. Запевняє, у разі порушення норми смугасті ягоди здатні завдати чималої шкоди здоров'ю, але каже, хвилюватися особливих підстав у рівнян поки що немає. В цьому році взагалі в кавуні ми не виявили вміст нітратів, але якщо в кавунах є нітрати, то вони можуть викликати отруєння. Якщо людина хвора на підшлунково, на шлунок, має якісь проблеми з шлунком, то може викликати отруєння. Андрій Степенко баштані до Рівного з півдня возить вже 3 роки. Каже, перед тим, як потрапити до покупця, продукція проходить подвійний контроль. Крім рівненських експертів, їх перевіряють ще й на Херсонщині. Хто у вас досліджує, чи вони мають вміст нітратів? А, то ж є, тут комісія ходить, лабораторія, да, місцева. Кожен день? Да, то ми ще й звідти, там теж лабораторія є, якби, дають. І якщо нітратів у рівненських кавунах не виявлено, то від придбання нестиглих плодів не застрахований ніхто. Тут продавці дають свої поради. Кажуть, потрібно постукати по кавуну, якщо почується хрускіт, значить він добрий. А ще смачніше баштанові, коли вони більших розмірів. Тут хороші ягоди. Мають свої секрети купівлі смугастих ягід і рівняни. Якщо продавець є, значить хороші. Значить хороші. Да. А ще фахівці застерігають не купувати баштані розрізаними, оскільки там може бути кишкова паличка. При цьому радять купувати кавуни у перевірених місцях. Краще на ринках, де продавці зобов'язані мати відповідні документи. Катерина Оглю, Назар Мендріган, інформаційна програма «День». Ліки від гіпертонії мають бути доступні всім хворим, незалежно від того, які статки вони мають. Це станеться після того, як в Україні буде запроваджено державне регулювання цін на ліки для гіпертоніків. З нюансами реформи знайомилась і наша Галина Бранчук. Віктор Моцер медиком працює вже 13 років. З них третину сімейним лікарем у Прислуцькій амбулаторії, що на Березнівщині. На дільниці, яку він обслуговує, проживає понад 4 тисячі людей. Кожен десятий з них має гіпертонію. Лікар переконаний, що для того, аби механізм здешевлення ліків запрацював, для таких людей препарати мають відпускати лише за рецептами. Сьогодні пацієнти порадами лікарів при покупці ліків не користуються. Сьогодні вони більше користуються порадами фармацевта. От. І в аптеці вони купляють на свій вибір, так як помідори чи ковбасу, що більше приглянеться. Саме за наявності рецепта хворим і будуть частково відшкодовувати вартість ліків за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів. На рецепті, пояснюють у Міністерстві охорони здоров'я, лікар буде вказувати назву препарату та інші дані. Хворому такому-то на такий-то курс лікування. І далі буде написано зверху, ставати такий штампик,
чи уніфікований, чи по областям вони будуть зроблені, написано для відшкодування. Головний терапевт Рівненщини, в свою чергу, розраховує, що таке нововведення допоможе людям з невеликими статками призупинити розвиток гіпертонії та уникнути ускладнення, які вона провокує. Це саме розповсюджене захворювання серед населення нашої області України. Тобто кожен практично четвертий має проблеми з підвищеним тиском. А чого іменно, опять-таки, повторюсь, гіпертонічна хвороба, яка, якщо не лікувати, не звертати увагу, має великі наслідки. Тобто це є інфаркти міокарда і, на жаль, сьогодні велика кількість інсультів. Загалом ліки для гіпертоніків мають подешевшати на 10-20% залежно від конкретного препарату. А з 1 вересня держава частково компенсуватиме кошти, витрачені пацієнтами на ці ліки. До цього часу, переконані в міністерстві, місцевим медикам потрібно буде провести широку роз'яснювальну кампанію, аби уникнути восени зайвих черг у лікарнях. Галина Баранчук, Дмитро Шамчин, інформаційна програма «День». Здешевили житлово-комунальні послуги для жителів Рівненщини на 30 мільйонів гривень за рахунок субсидій. Саме таку бюджетну компенсацію за півроку одержали надавачі комунальних послуг краю. Загалом сума субсидій у порівнянні з минулим роком збільшилася на понад 2 мільйони гривень, повідомляє прес-служба обласної адміністрації з посиланням на заступницю голови Світлану Сад. Найбільше нарахування субсидій за житлово-комунальні послуги зросли у Рівному, а також у Млинівському та Костопільському районах. Нормальні двері, коли заходять на голову, це як мінімум. Алло, гараж. Старенький запорожець став головним учасником конфлікту між двома сусідами. Для автівки її власник, ветеран війни, хоче встановити тимчасову черепашку. Сусідка з будинку категорично проти, переконана, така металева конструкція псуватиме краєвид двору. У сусідському конфлікті розбиралася Людмила Усік. Не хоче бачити під своїми вікнами гараж мешканка п'ятиповерхівки по Котляревського, що у Рівному. Жінка проти черепашки, яку почав встановлювати її сусід. Каже, на прибудинковій території не повинно бути нічого, крім зелені. Тут постійно є ці машини, які приїжджають, уїжджають. Тепер нам ще потрібен гараж тут. Він нам не потрібен. Це придомова територія, і вона принадлежить абсолютно всім. Я проти застройки придомової території. Власники черепашки категоричність жінки не розуміють. Кажуть, усі дозволи у них є, тому конструкцію ставлять законно для свого батька, ветерана війни та інваліда. На тому місці раніше стояли смітники. І ніяких претензій до смітників, вибачте, чомусь не було. Він невеличкий, як кажуть, не збудований повністю. Так що ми плануємо, щоб батькові лишній раз недалеко ходити було до машини, зразу під під'їздом. Він ніякого дискомфорту мешканцям нашого будинку не буде доставляти. Комунальники розповідають, якщо рівнянин отримає розпорядження міського голови та надасть усі необхідні довідки про соціальний статус та наявність машини, встановити на території прибудинкової зони тимчасово збірну-розбірну конструкцію йому можна. Дозволяється встановлювати в разі, повторюю ще раз, якщо є розпорядження міського голови, яке дає право на встановлення. Термін дії цього документу є 3 роки, потім він знову переглядається. В зв'язку з тим, що, можливо, змінилася якась ситуація, можливо, людина продала там гараж, чи, можливо, продала автомобіль, розумієте чи ні? В даному випадку, якщо в людини є дозвіл, то вона законно встановила черепашку. Втім, подібних аргументів сусідка сприймати не налаштована. Тому, коли родина ветерана почала встановлювати гараж, зателефонувала у міліцію. Каже, зупинятись на цьому не буде. Обіцяє з іншими такими ж обуреними мешканцями скаржитись до Верховної Ради, аби старенький запорожець не заважав жити. Людмила Усік, Денис Коломис, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Адміністративна реформа, зміни бюджетного законодавства та скорочення кількості податків для підприємців. Такі теми обговорювалися під час прес-конференції народного депутата Юрія Мірошниченка у Рівному. На думку народного обранця, економіка країни нині занадто зарегульована, тому держава повинна докласти максимум зусиль, аби скоротити життя бізнесу. Крім того, заявив регіонал, Україна потребує вдосконалення конституції, а також реформ місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою. Той обсяг питань, який можна вирішити на рівні територіальної громади, ми всі маємо передати на рівень територіальної громади, забезпечивши відповідно ресурсом.
податків має бути розумний мінімум, і вони мають бути чіткими, зрозумілими і по обсягах стимулюючими для розвитку підприємництва. За час проведення Євро-2012 кожен українець заплатив зі своєї кишені 2000 гривень. Про це на зустрічі з рівненськими журналістами повідомив інший народний депутат б'ютівець Остап Семерак. За словами обранця, напередодні футбольного чемпіонату в країні було змінене тендерне законодавство, що призвело до можливості різноманітних корупційних діянь. Як наслідок, переконаний обранець, це призвело до падіння України в міжнародному рейтингу боротьби з корупцією. Протягом останнього року рівень рейтингу корупційності в Україні перемістилась Україна в такому рейтингу з 132-го місця на 154-те. Цей рейтинг складає міжнародна організація Freedom House. Таким чином, за версією цієї організації, Україна стала однією з 30 найбільш корумпованих держав світу. Дубинська спортивна школа вже незабаром може отримати нове приміщення. Колишній будинок офіцерів, що поріс чагарником, планують перетворити на спорткомплекс з ігровими та гімнастичними залами. На реконструкцію необхідно понад 6 мільйонів гривень. Обласні чиновники говорять, для такого об'єкту це не так вже й багато, а тому готові допомогти грішми. Продовжить Оксана Жужельська. У радянські часи тут вирувало життя і працювало чимало гуртків. Це був будинок офіцерів однієї з військових частин. Сьогодні його територія, яка заросла чагарниками, стала місцевим наркопритоном. Проте дубинська влада зуміла вберегти приміщення від розкрадання, тож споруда в цілком пристойному стані. Нині в неї хочуть вдихнути друге життя і зробити тут спортшколу. Всю документацію вже підготували. Це буде культурно-дозвільний центр, в якому буде займатися молодь фізкультурою та спортом. Для цього передбачені тут два зали. Один зал для ігрових видів спорту, другий зал для занять гімнастикою, де будуть тренажерні зали, тренажери для занять загальною фізичною підготовкою. На ремонт і облаштування спортшколи необхідно 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Для районного бюджету сума непідйомна, тож за допомогою звернулися до обласної влади. Голова облдержадміністрації одразу не повірив, що за такі кошти можна щось зробити, адже зазвичай спортивні споруди потребують значно більших капіталовкладень. Але оглянувши приміщення, пообіцяв підтримку. Дубно дійсно це одне місто, де немає молоді, де займатися спортом. Практично нема сьогодні спортивних закладів. Якщо в цьому році ми не закриваємо, то в слідуючому році, я думаю, це питання закриємо. Але будемо все робити, щоб в цьому році ми і почали, і об'єкт був закінчений. 300 тисяч на ремонт планує виділити райцентр. 6 мільйонів обіцяє дати область. Або з перевиконання бюджету за перше півріччя, або з субвенції на соціально-економічний розвиток. Тож для появи у Дубні нового центру дозвілля молоді вже майже все готове. Розроблений проєкт, є усі необхідні дозволи, а також обіцянка обласної влади підтримати фінансово. Тепер лишилось лише витримати тендерні процедури. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Срібномедаль на юніорському чемпіонаті Європи з кульової стрільби з малокаліберної зброї, що завершився в італійській Болоньї, здобув студент РДГУ Роман Нагорний. Цього результату рівнянин разом з іншими двома партнерами по збірні досяг у стрільбі на 50 метрів. Пропустили поперед себе українці лише росіян. В особистому заліку Роман виступив не так вдало, посівши 20-те місце. Наразі це все. Вдалого продовження робочого тижня, гарного настрою, нехай вам щастить. До побачення.